Вітаємо темі дня, з вами Богдан Семенюк, а на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Розпочався сезон відпусток. Як подорожувати і не збанкрутувати, поговоримо разом із мандрівниками Андрієм Бондаренком, більш відомим як заступник Хмельницького міського голови, та Надією Куриляк, котру глядач знає як ведучу «Твого ранку». Вітаю. Добрий вечір. Пане Андрію, куди плануєте поїхати цього сезону? Вже цього сезону нікуди не поїду, бо відпустці вже був. Планую лише на наступний рік поїхати. А де були цього року? Остання країна, в якій я був, це така цікава країна, мало відома комусь, називається вона Вануату. От вона розташована далеко за Азією, по суті, в Тихому океані. От там живуть нащадки папуасів. Це острови, фактично, на яких немає електрики, на яких немає доріг, де люди ходять роздягнутими. Тобто дуже така фантастична країна, напевно, найкраща, найцікавіша з усіх, які я відвідував колись. Довго там були? Там був близько тижня. Цікаво. Надію, я знаю, тільки повернулася із країн Балтії, але, можливо, у тебе є плани на майбутнє? Планів завжди є багато, але, скажімо так, поки що відкривати їх не буду, адже вони ще не зовсім конкретні, тому нехай це залишиться поки що моїм секретом. А так, з країн Балтії повернулася буквально 5 днів тому, ще поки що під враження. Скільки грошей ти витратила на цю поїздку? Одразу таке питання. Дивися, дуже складно мені одразу сказати суму, тому що, можливо, маю не найкращу звичку, абсолютно точно кошти не підраховувати, але можу загалом, якщо цікаво і потрібно, розповісти, скільки по окремості коштувало, до прикладу, в середньому житло, проїзд, ну і, власне, переліт до самих країн Балтії. Починаємо, так? Починаємо. Один із авіаперевізників, лоукостів, який зараз літає, зокрема, і до Вільнюса, і до Риги, і до Таліна, квитки, якщо там бути учасником його клубу, обійшлися нам просто у смішні гроші, ми летіли із подругою, так ось квиток на людину туди зі Львова до Вільнюса коштував 350 гривень, а з Риги до Жулян коштував в районі 400, тобто загалом менше 800 гривень коштували квитки, саме сам переліт. Що стосується проживання, то тут теж країни Балтії можуть потішити, тому що, я це називаю там градусом комфорту, у кожного він свій, і іноді його доводиться понижати, якщо країна досить таки дорога. Що стосується країн Балтії, цього робити абсолютно не потрібно, тому що можна знайти житло у самісінькому центрі, ось, до прикладу, ми в Таліні жили, просто якщо у Львові порівняти сусідня вулиця з площею Ринок, то ось так нам пощастило знайти розташування у Таліні, і це були апартаменти, де окрім нас ще жили пару дівчат із Іспанії, була велика спільна кухня, велика ванна кімната, навіть дві, ну і ось, власне, великий хол і наша кімната окремо. Це нам коштувало з людини 400 гривень за добу, але це був абсолютно новесенька квартира у самісінькому центрі, тобто, кращого бажати нема як, і, звісно, якийсь би хостел обійшовся б теж ще дешевше. Між самими країнами Балтії, там між Вільнюсом і Ригою, і, відповідно, між Ригою і Таліном, відстань в загальному 4 години їзди автобусом, і теж є можливість, нам не вдалося дешеві квитки застати, тому що пропустили той певний відрізок часу, квитки в середньому коштували від 400 до 500 гривень, але якби ми спохватили трішечки раніше, то дійсно був реальний шанс у цієї автокомпанії купити квитки по 150 гривень у кожен із напрямок, і таким чином ми б зекономили б ще більше. Дякую, до порад ми ще повернемось, а зараз хотів запропонувати подивитися короткий сюжет, як пара хмельничан подорожувала 7 місяців з половиною Африкою у будинку на колесах. Дивимось. 44 країни, 51 300 кілометрів, 6820 літрів пального та 7,5 місяців у дорозі. Хмельничани Слава Кравчук та Олена Содома на авто об'їхали Африку. За словами мандрівників, цей континент обрали через найскладніший автомобільний маршрут, який пролягає на материку. Підготовка до подорожі тривала 2 місяці. Нам доводилось відхилятися в маршруті через громадянську війну, яка почалась вже після того, як ми виїхали в Камеруні.
Найскладнішою видалася подорож Нігерією, розповідає Слава Кравчук, через погані дороги. Та додає, у цій країні викрадають людей, особливо з білою шкірою. Нам доводилось прокидатися з самого ранку, зі світанком виїжджати і їхати весь світловий день. І в такому режимі після 5 днів їзди наш автомобіль зламався в нігерійському селі в горах прямо під Камеруном. І довелось лагодити підручними засобами в майстерні прямо в селі. Там ми зустріли солдата місцевого, який, перезаряджаючи автомат, спитав, чи в нас автомобіль куленепробивний. Ночували мандрівники у машині, але шукали безпечні місця для стоянки. Ми просто паркувалися. Таргани, які ось такі от більше 5 сантиметрів, які повсюди лазять, і ти думаєш, що зараз вони на тебе впадуть, тому ми просто паркувалися в дворі готеля і спали в машині. За словами Олени Садова, кожна країна Африки залишила свій спогад. В Намібії, наприклад, це пустеля була, в Судані це дуже привітні люди, Ефіопія – культура, Південна Африка – природа, яку не бачили ми, напевно, за багато подорожів наших. Марокко – гостинність дуже велика. Це кожна країна має щось, що дуже визначне, і не можна вибрати, що щось було однозначно найкращим. Пан Андрію, подорожуючи містами, на що ви звертаєте в першу чергу увагу не як турист, а як заступник Хмельницького міського голови? В першу чергу звертаю увагу на інфраструктуру, на транспорт. Він насправді дуже різниця в різних країнах, дуже відрізняється. По-друге, звертаю увагу на те, як люди виконують закони, яка відповідальність за невиконання цих законів. Наприклад, і в країнах Європи, і в країнах Азії, якщо людина кинула, наприклад, недопалок на асфальт чи на дорогу, вона не залишиться від покарання. Бо скрізь висять камери, людина по-любому буде покарана. Наприклад, в Сингапурі такі штрафи від 500 до 1000 доларів. Що стосується громадського транспорту, він різний. Європа – це якісний транспорт, Азія, великі міста – це також якісний транспорт. Якщо там брати якісь там відсталі країни Азії чи Африки, це ще гірші маршрутки, ніж у нас. Але десь він потрохи він скрізь по світу розвивається. Єдине, що в жодній країні самі бідні, навіть з яких я був, такої вартості проїзду, як в нас, немає ніде. А є вже якісь лайфхаки, які ви привезли за кордону і плануєте або вже реалізували в Хмельницькому? Реалізовуємо, електронний квиток, якби ми брали там. Дивилися, я особисто дивився, як він працює в Сінгапурі, як він працює в Дубаї, як він працює в європейських містах. Ми намагаємося зараз цю практику впроваджувати. Ми вже визначили компанію, яка буде займатися електронним квитком. Вже прийняли відповідні рішення. Зараз вже фактично на сесії через пару тижнів ми приймаємо останній документ. І починаємо вже виготовлення валідаторів, виготовлення карток для хмельничан транспортних. Дякую, Надя. А ось ти як журналістка, на що ти звертаєш? Коли подорожуєш? Я звертаю увагу, напевно, що набагато, що і незалежно від того, там журналістка чи ні, мені пощастило в тому розумінні, що я дуже люблю архітектуру, так, звісно, природу теж і природню красу, але ось архітектура – це те, на що я звертаю увагу в першу чергу. І тому, скажімо так, якщо до міст подорожувати, напевно, що простіше і певною мірою дешевше, аніж до якихось яскравих природних таких об'єктів, що не менш вражає, чи, звісно, що я впевнена, але ось мені, як людині, яка любить архітектуру, у цьому плані дуже щастить, тому що є екскурсії, які безпосередньо звертають увагу, протягом яких звертають увагу саме на якісь там архітектурні родзинки того чи іншого міста, і ось, і також, напевно, що на, скажімо так, на ландшафтний дизайн, на оформлення загальних зелених зон, клумб, я завжди звертаю увагу. І тут такий іноді буває момент, коли ти там приїздиш, це ще раніше було, зараз, напевно, що воно вже не так. Приїздиш кудись за кордон і думаєш, чому у них так виходить, а у нас не завжди, навіщо вигадувати щось нове, можна просто подивитися, поїхати і зробити у нас те ж саме, але тут маю ще відзначити, що там Хмельницький, це абсолютно щиро, з кожним роком стає як місто для мене красивіше, і це дуже приємно.
А ти вже сказала, що ти не рахуєш весь бюджет на свою мандрівку, але, можливо, ти пам'ятаєш якусь найдешевшу, найбюджетнішу свою подорож. Коли, куди і за скільки? Ну, складно сказати одна найбюджетніша. Напевно, що треба зараз порахувати. Я не те, що не рахую бюджет. Я маю приблизну суму, яку ти розумієш, що ти її витратити більше, аніж ця сума, не можеш. Ну, або якщо це буде якийсь форс-мажор. І залежно від країни, вона є абсолютно різною. І, ну, складно зараз сказати. А якщо це середня сума? Залежно від кількості днів теж тієї самої країни. Ну, якщо це скандинавські країни, так, там якийсь Стокгольм чи Копенгаген, то ти розумієш, що ти не дозволиш собі ресторану, на жаль, ну, але для мене це не так уже й важливо, тому що точно не в ресторанах і не в бутіках, і не в торгових центрах краса міста, в яке ти приїздиш на щось дивитися. Ну, але зрештою ти повинен для себе розуміти, що якщо станеться так, що ти захочеш гарячого чаю чи кави, то тобі доведеться навіть у вуличній кав'ярні на наші гроші віддати за це 120 гривень, і потрібно бути до цього готовим, ну і зрештою більше планувати, аби продукти вже купувати у супермаркеті, а вони загалом усюди, і в Європі, і у нас, ну, плюс-мінус є однаковим. Пане Андрію, а ви рахували свої втрати на подорожі? Можете сказати найдешевшу? Найдешевша це була в мене Словаччина, це було 1200 гривень приблизно. 1200 гривень це на одного? Так, на одного. А скільки днів? На три дні, так. Така ж приблизно по вартості була Саксонія в Німеччині, найсхідніша провінція. Ну, але це було 2014-2013 рік, тобто тоді ціни ще були різні. От зараз я Європою вже практично не подорожую, якби мене там цікавить Африка, Азія, там більш віддалені регіони, то звичайно, що там вже витрати зовсім інші. От, але ну, основна частина витрат, які я зараз якби витрачаю, це в основному перельоти. Ну і це готелі, тому що в інших речах я не витрачаю грошей більше, ніж я витрачаю щоденно в Україні. Угу. Там на якісь переїзди, там по місту, по країні, обіди, там харчування. Ну, воно все приблизно однаково, особливо якщо знати, як харчуватися, де харчуватися, де зупинятися. А от ви говорите про ціни за квитки, а ми подивилися на сайті «Укрзалізниці», скільки коштує квиток з Хмельницького на море, і найдешевше коштує плацкарт до Одеси, який обійдеться в 140 гривень, до Миколаєва – 184, до Херсону – 195. Якщо їхати на море на Блаблакарі, то це близько 350 гривень, а якщо поїхати власною автівкою, це взагалі від 800 гривень і вище. Угу. Я гадаю, такі ціни не дуже високі для України? Ну, просто ваша думка. Ну, ціни насправді не високі для України. Питання в тому, що українці стільки заробляють. Проблема лише в цьому. Ціни насправді в нас один з найнижчих в світі. Дякую. А розкажіть, будь ласка, на яких сайтах ви зазвичай купуєте ці дешеві білети? Давайте, пане Андрію, почнемо з вас. Зазвичай я починаю пошук квитків за рік до своєї мандрівки. Тому що я готую мандрівку від року до півроку. Ну, безумовно, це Skyscanner. com.ua. Я тестую різні варіанти перельотів, тестую їх протягом декількох місяців. Паралельно я шукаю якісь акції. От я підписаний на багато різних там спільнот, агрегаторів, які мені кожен день на мобільний телефон присилають якісь акції. Це в мене такі пропозиції. Це в месенджері, це в Телеграмі, наприклад. Як називається? Це в групах в Фейсбуці. Ну, от, наприклад, я от йшов на ефір, я відкрив. В мене є такі топ-акції на перельоти, можна так задати, топ-акції на перельоти. От, наприклад, мені от видали от сьогодні Гановер 28 євро в обидва кінця з Києва. Тобто Гановер – це столиця найцікавішої в Німеччині землі Нижня Саксонія. Там самі красиві містечка з дерев'яними кольоровими будинками, самі класні замки. От, так само от Київ-Мадрид-Мадрид 60-61. Мілан 66 туди назад. Тобто це все сьогодні. Амстердам 60 євро туди назад. От. Ще з таких організацій, на які я підписаний, це Low Cost Avia, Low Cost UA. Вони теж постійно присилають якісь цікаві акції. От. Але зазвичай я вибираю все на Skyscanner, тому що в мене складні маршрути. У мене в подорожі бувають 15 перельотів, там 13 перельотів. І я собі комбіную, я дивлюсь, які авіакомпанії в даний момент, там в них є
яка знижка, я купую сегментами. От я купив сегментами, наприклад, там, з Києва там, до Сінгапуру за 8 місяців до перельоту. Зазвичай там... Скільки коштувало? Ну, зазвичай ціна до Сінгапуру $700-800, я купив за 490. От. Далі вже і далі вже інша авіакомпанія, дивлюся, там проходить 2-3 місяці, я купую собі далі перельот, далі сегмент. Таким чином, я не відчуваю так сильно для свого гаманця там, підготовку для, до подорожі. А коли вже підходить безпосередньо час, там місяць-два, ну, в мене фактично вже все куплено, частина готелів оплачена, всі перельоти оплачені, мені залишаються там якісь там додаткові екскурсії на харчування, на готелі. Дуже, як на мене, дуже цікавий такий метод. Надо попробувати. Надя, а ти де купуєш білети? До речі, я от зараз пана Андрія послухала, ну він, звісно, там у мене все планування абсолютно лайт, тому що якщо там і буває якісь 200 ковки рейсів, то це не дуже часто, до речі, теж от відкрила в мене в Телеграмі, теж є підписка ось про мандри, можливості, там лоукост авіа так само, бюджетні подорожі. Насправді таких каналів є дуже багато, і ось кожного дня вони генерують якісь там нові ідеї, навіть для себе якесь поєднання маршрутів можна ось вигадати і придумати. Ну, є лоукости, які до нас літають, так, то це Ryanair і Wizz Air, можна безпосередньо на їхньому сайті про якісь там акції дивитись, у них там іноді буває дні, коли є 20% знижка на квитки, якщо ти там ще є членом їхнього клубу, там членство коштує виходить 1000 гривень на рік, але дає можливість тобі і твоєму другу, ну, будь-кому, кого ти можеш взяти з собою, брати квитки із значною знижкою. Ну, тому, якщо для тих, хто намагається більш-менш часто подорожувати, то, скажімо так, за один-два польоти з кимось із своїх компаньйонів, в принципі, це членство в клубі, воно, так би мовити, відбивається. І, власне, завдяки ось тому, що дивишся, на які числа, куди є якісь дешеві квитки, з того часу вже собі вирішуєш планувати маршрути. І, до речі, ось ми сьогодні зранку з моєю колегою Богданою просто чомусь говорили за перельоти, за квитки, за подорожі. І заради цікавості, ось я зайшла на сайт того ж самого Wizz Air, там Львів-Копенгаген, це новий напрямок там з'явився. Ну і просто мені в голові не вкладається, ось на кінець червня, так, тобто не потрібно за півроку купувати квитки, безклубного членства квитки коштують 578 гривень, а з клубним членством 280. Ну, тобто, це дешевше, аніж коштує купе до Києва, тому що купе до Києва на деякі потяги коштує 350. Звісно, інша справа, дешевше, що потрібні... купе до Одеси, я хочу сказати. Потрібні гроші на те, аби там уже якось проживати. Ну, звісно, це теж все справа планування. І ось, до речі, ти запитував за дешеві поїздки. Я просто одразу згадала, одним із таких дешевих дуже маршрутів було ось на початку весни. Так сталося, у нас був дивний маршрут, тому що ми мали дешеві квитки до Копенгагена, потім подумали, ми ж так давно хотіли в Італію, в Рим, і виявилося, що якраз Копенгаген і Рим є дешеве сполучення, там, здається, 700 гривень було, ну, тобто з України за такі гроші не долетиш. І ми зрозуміли, так, з Рима підходящих квитків до нас нема, ну, треба, значить, шукати щось інше. Ну, і таким чином із Болоньї, це теж італійське місто, дуже красиве, ми знайшли квитки до Сучави, це Румунія, прикордонне містечко, до якого 80 кілометрів із Чернівців, і звідти квиток з Болонії до Сучави коштував 300 гривень на літак, потім десь 100 гривень орієнтовно у нас стало добирання до самих Чернівців, і там з Чернівців потяг теж десь в 200 гривень, це був плацкарт, ну таке. І ось якщо так порахувати, 300 плюс 100 плюс 200, ну 600 гривень це добирання із Італії, у Хмельницький, а не просто в Україну. Ну, тобто, це можливо. Інша справа, що це трішки важко, тому що є багато пересадок, але якщо у тебе є момент, що ти хочеш здешевити свою подорож, так, тому що можна і прямий квиток собі купувати, якщо ти маєш на це кошти. Якщо маєш вільний день і маєш менше грошей, то ось є такий варіант. Ось ти почала розмову за Європу, а поруч з нашої студії приїжджав веломандрівник Сергій Толстіхін, який розповів, як за 25 євро та 160 гривень подорожувати Європою. Дивимось.
Ми мандруємо вже з 2013 року, і станом на сьогодні ми відвідали вже 20 країн Європи на велосипеді, причому деякі країни вже там по третьому разу ми відвідували. Досить дійсно нас зібрався немаленький, і я хочу сказати, що всі наші мандри, вони були бюджетні. У нас жодного разу не було якісь такі, щоб ми там шастали грошима. Кожен раз ми видумували різні методи, як зекономити гроші. Ми жартома називаємо себе зубожілими велолюбителями. І дійсно, часами вже досягаємо якоїсь майстерності в бюджетних подорожах. Наприклад, наша рекордно дешева подорож – це в 2015-му, здається, році ми проїхали 25 днів, 4 країни, і я потратив на це 25 євро і 160 гривень. Безумовно, зекономити добре можна, використовуючи декілька методів. Ну, перший наш улюблений називається «Тьотю, дайте, будь ласка, пити, бо так хочеться їсти, що нема де переночувати». Тобто треба бути щирими до людей, і дуже часто, і люди є щирі, гостинні, ну, в цій частині Європи точно. Останні роки вже починаємо користуватися серфінгом, сайтом всесвітньої гостинності «Couchsurfing» і «Warm Shower». Якщо ви відкриті на світ і любите цікавих людей, і у вас є вільна кімната, наприклад, чи вільне ліжко, чи навіть вільний коридор, то ви можете дати оголошення, що в мене можна приїхати там заночувати. І таким чином ви можете прийняти в себе гостя, і ви можете таким самим чином мандрувати. Перша умова – це обов'язково безкоштовно. Наприклад, на сьогоднішній день в Хмельницькому є декілька десятків таких безкоштовних варіантів нічліга. В деяких європейських країнах там їх тисячі. Ну, ми, по-перше, відкидаємо відразу там готелі, це дорого. Навіть мотелі якісь попроще, теж дороговато. Ми ночуємо в містах, якщо нема каучсерфінга, ще щось, то хостели, досить бюджетні варіанти. Якщо говорити про цифри, то якийсь недорогий хостел в Європі можна знайти вже за якихось 15-20 євро на людину за ніч. Це у вас гарантовано буде ліжко з чистою постіллю, кухня, душ, тепла вода. Також ми часто ночуємо, мабуть, один з найулюбленіших наших видів нічліга – це кемпінги. Це реально найдешевший метод переночувати, теж гарантовано є у вас душ, можливість приготування їжі, зарядки своїх гаджетів. Тобто ми використовуємо абсолютно, кемпінги коштують, ну найдешевші в нас були навіть до 10 євро, якихось 7-8 євро. В середньому теж ціна така 10-12 євро, вже можна собі місце для кемпінгу знайти. Пане Андрію, я знаю, що ви ведете власний сайт andreytravel.com.ua. А розкажіть, будь ласка, про що ви там пишете, які поради даєте своїм читачам? Ну, по-перше, в мене там є вже інформація і статті, і лайфхаки по 50 країнах, які я відвідав. До речі, читала. Ну і окремий розділ я завів буквально 3 місяці тому, це лайфхаки, де я якби вчу людей подорожувати, як подолати стереотипи, як заставити себе хотіти подорожувати, як готуватися до подорожі, як шукати гроші, як шукати час, різні там негативні моменти в подорожі, як їх обходити, самі цікаві місця там в Європі, в світі, які би варто було відвідати, які люди не відвідують, тому що не знають про них, а вони насправді найцікавіші є на планеті. Ну, от, в принципі, цьому присвячений сайт. Надю, а ти ведеш якийсь блог чи десь пишеш свої поради? Ну, іноді просто свої враження можу у своїх соціальних мережах опубліковувати, але ну, загалом поради хіба що комусь із знайомих роздаю. Ну, іноді також їх там вписую у якісь там свої спогади чи ось щось таке, ну, так, соціальними мережами обмежу. А от якщо коротко резюмувати, з чого ви б радили почати мандрівнику? От, 3 поради дуже коротко, пане Андрію. По-перше, треба захотіти. Бо багато людей от дивляться там фотки, ой, як класно, як красиво, от я б туди поїхав, далі нічого не роблять люди. От людина, якщо хоче подорожувати, от ви хочете подорожувати, напишіть собі, візьміть аркуш паперу, напишіть собі, наприклад, 20 місць, 20 країн, куди ви хочете поїхати. Ви написали собі, це вже не ваші не мрії, це вже ваші плани. От, далі ви просто підписуєтесь на різні там агрегатори, лоукости, і ви кожен день отримуєте інформацію, квиток знайшли, там, купили собі якийсь недорогий квиток, да? Хай це буде за 4 місяці, за 5 місяців. От, у вас ще є
Але якщо ви вже купили квиток, у вас вже нема зворотнього шляху. Все, ви починаєте готуватися до подорожі. Гроші ви якщо ви хочете поїхати, гроші ви знайдете все одно. Ну, якби не знайдете, нічого страшного, поїдете без грошей. Є каучсерфінг, є автостоп. Наприклад, якби в мене не було грошей, я б все одно подорожував. Я би жив безкоштовно, я би не платив за проїзд, але я хочу подорожувати, я б все одно подорожував. От, тому перше це захотіти собі поставити плани, ну і зрозуміти те, що для того, щоб подорожувати, не треба бути заможним. Бо заможні люди насправді не подорожують. Всі люди, хто подорожує, це є люди активні, сучасні, ініціативні, які там кидають виклик суспільству. От активні люди подорожують. Я вас змушений перервати, тому що час ефіру нашого вичерпаний. Я дякую вам, дякую глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про економічні варіанти подорожей. Бажаю всім вдалої відпустки та до зустрічі у наступні темі дня.